Колишній перший заступник міського голови Дніпра під домашнім арештом. Такий запобіжний захід Анатолію Крупському виніс апеляційний суд області. Наразі розслідування триває. За підозрою, під час державної діяльності, користуючись службовим положенням, чиновник завдав бюджету міста чималі збитки. На цьому етапі розслідування називають 18,5 мільйонів гривень. А все через відсутність договорів про пайові внески з забудовників. 53 об'єкти по місту, зведені у термін дії пана Крупського на посаді, не внесли до бюджету передбачені рішенням міськради 10% від своєї вартості. Самі забудовники теж проходять по справі. Вона не завершена, тож домашній арешт Анатолія Федоровича – лише тимчасовий запобіжний захід. Нагадаємо, колишній чиновник, нині представник партії «Відродження», досі перебував у розшуку. Повинні вийти або з продовженням цього запобіжного заходу, ну, що і буде, в принципі. Але я думаю, що ми у вересні місяці вже закінчимо досудове розслідування в вказаному кримінальному провадженні, і воно буде скеровано з обвинувальним актом до суду.